Проекти рішень виконавчого комітету не потрапили до рук ні акредитованих, ні неакредитованих журналістів. Олександрій. Єдиний документ, який надали для ознайомлення перелік питань черги денної засідання виконкому. Після засідання член правління обласної організації Національної спілки журналістів України намагався з'ясувати, чому проєкти рішень не були надані для ознайомлення міським журналістам. Керуючий справами виконкому Володимир Чебатьов нічого пояснити з цього суттєвого не зміг і сказав, що він такого розпорядження, мовляв, взагалі не давав і не має до нього відношення. В той же час всі питання роботи виконкому регулює саме ця посадова особа мерії. Раніше вже були неодноразові зіткнення, в тому числі у вигляді прямого перешкоджання журналістській діяльності з боку Володимира Чеботарьова. Тепер, як бачимо, влада вирішила закрити рішення влади від журналістського ока. Варто зазначити, що серед таких проектів, які все таки вдалося через депутатів міської ради отримати журналістам, проекти щодо виділення на пільгових умовах земельних ділянок в Олександрії, затвердження програм, на які виділяються бюджетні кошти та ряд інших важливих питань, прийняття яких має громадське значення.